побутова сварка завершилася смертю. У Білгороді-Дністровському між 44-річним чоловіком та його співмешканкою виник конфлікт. У результаті спочатку словесної суперечки він вдарив її ножем у спину та груди кілька разів. Жінка померла на місці. Отямившись після скоєного, правопорушник вирішив накласти на себе руки та тим самим ножем вдарив себе у живіт. Утім, перед цим він зателефонував своєму товаришу, аби розповісти про те, що сталося, а той вже викликав правоохоронців. Чоловіка та жінку знайшли у квартирі. 44-річний фігурант зараз перебуває у лікарні. За скоєне йому загрожує від 7 до 15 років ув'язнення. З місця події правоохоронці вилучили знаряддя злочину. Дії підозрюваного кваліфікуються за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Згідно з законодавством, за вмисне вбивство передбачено від 7 до 15 років позбавлення волі.